Організація стажування молоді – це можливості для молодих людей, які допомагають ефективно залучити молодих спеціалістів та спеціалісток до роботи в органах державної влади, а також в органах місцевого самоврядування. Молодь хоче розвивати країну, а програми стажування, про які ми сьогодні з вами поговоримо, створюють якраз таку можливість. Захід організовано з метою ознайомлення молодих людей щодо перспективи роботи в органах державної влади, залучення молодих людей до реалізації державної політики у молодіжній сфері на обласному та місцевому рівнях. Перспективи та популяризація державної служби через стажування молоді в органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Мої щирі вітання учасникам обласного заходу «Перспективи молоді на державній службі». Коли розвивається навіть одна маленька громада, це дає поштовх для розвитку району, що в свою чергу дає поштовх для розвитку області, що в свою чергу дає поштовх для розвитку держави. Але цей розвиток, він неможливий без поглибленої модернізації цих процесів. Що в свою чергу неможливо без, скажімо так, без молоді, без людського ресурсу, без ваших активностей, без ваших ініціатив, без вашого прагнення змін. Варто зазначити, що в Україні зараз стартувала пілотна програма стажування молоді в органах місцевого самоврядування. І до пілотної програми стажування долучилися 8 областей України. І, зокрема, в Житомирській області це Бердичівська та Овруцька міська рада.